Незвичайні пригоди, які дозволять дізнатися більше про Черкаси. Обласна бібліотека для дітей проводить медіа-челендж «Скарби козацького міста». Протягом 6 тижнів на сторінках черкаських інтернет-видань та на сайті бібліотеки будуть публікувати різноманітні оповідання. Кожна історія міститиме завдання для учасників квесту, виконуючи які вони розгадуватимуть таємниці та зароблятимуть бали. Як наблизитися до справжнього скарбу – далі в нашому матеріалі. Школярів Черкас запрошують шукати справжній скарб, познайомлюючись із пам'ятками міста. Пригоди для учасників починаються 12 жовтня. Участь у проєкті можуть брати учні 6-11 класів. Вони мають зареєструватися на сайті бібліотеки, читати історії та виконувати завдання. Пригоди кличуть. Протягом 6 тижнів у виданнях «Нова доба», «Прочерк», «Інсі.КЮА», «Про все» будуть з'являтися оповідання, своєрідні інструкції для квесту. Історії про пригоди юних шукачів скарбу створює письменниця Олена Желізняк. На виконання нових завдань дається тиждень. Якщо протягом тижня вони виконують, вони отримають максимальні бали. Якщо вже пізніше вони виконують, то вони отримають меншу кількість балів, але вони можуть добрати цю кількість балів, якщо будуть там постити, наприклад, ми йдемо на пошук скарбу, і це з'являється там на сторінці Фейсбук. Якісь малюночки, там будь-які такі творчі роботи, які от будуть популяризувати саму ідею медіа-челенджу. Проект реалізують у співпраці з обласним краєзнавчим музеєм. Фахівці з історії краю та етнології консультували авторів медіа-челенджу. До того ж, у музеї будуть розміщені деякі локації квесту. Намагалися якраз допомогти інформацією, тому що дуже багато всього, що стосується Черкас, є більше легендами, байками, все іншими. Ну, звичайно, як нам це вдалося, думаю, подивимося під час цього заходу. Щоб наблизитися до скарбу, необхідно лише слідувати чіткому алгоритму дій. Треба, по-перше, зареєструватися. Реєстрація є у нас на флаєрах, є, можна знайти на Фейсбуці, можна знайти в інтернеті на сайті бібліотеки. Потім виконати перше завдання і отримати знак, який дасть право проходу на усі наші локації, де б вони не були. Третій момент – уважно читати оповідання, які будуть виходити на сторінках інтернет-видань «Нова доба», «Про все», «Інсі.КЮА» та «Прочерк». І виконувати всі завдання. Школярка Варвара Пилипенко розповідає, вона разом зі своїми друзями також обов'язково братиме участь у квесті. Буду. У нас команда буде з 8 осіб. Тому що у нас команда дружня, ми хочемо, щоб весь колектив приймав участь. Щоб зацікавити школярів до участі в медіа-челенджі, організатори створили й відеоролик. Тепер наш скарб у надійному місці, брате. Ех! Дамо перцю туркам, якщо повернемось, заберемо, а якщо ні? Та не заводь сумною, брате, якщо ні, то якомусь доброму чоловіку дістанеться. Років через 400. Бо я його закляв! Минуло 400 років, і скарб покликав. Ну що, ти хочеш скарб шукати, брате? А що? Є що шукати? Переможцем стане той, хто знайде скарб, а найстараніших чекатимуть пам'ятні призи. Тетяна Недбайло, Ольга Кодляр, Олег Кураш, Черкаська служба новин.